Тепер вже 15. Ще 5 українських моряків, яких росіяни захопили на Азові, залишили за ґратами. Так званий Верховний суд Криму відхилив апеляції В'ячеслава Зінченка, Андрія Шевченка, Володимира Лісового, Сергія Чуліби та Андрія Драча. Щоправда, усім суд зменшив терміни тримання під вартою на 1 добу до 24 січня. Раніше аналогічні рішення були ухвалені щодо 10 військовополонених. Завтра окупаційний Верховний суд розглядатиме справи ще 5 українських моряків. Суд Крыма, так называемый, внимание не принял ни один довод, что они военнопленные, что иные какие-то обстоятельства, которые препятствуют нахождению их под стражей. Вот. Все под копирку, как в отношении предыдущих моряков вынесены эти решения, что в принципе было ожидаемо. 5 листопада росіяни атакували в Чорному морі 24 українських військових, 2 українських кораблі, катери і рейдовий буксир ФСБшники таранили і обстріляли. 3 моряків поранили. В анексованому Криму їх заарештували на 2 місяці і відправили в московські СІЗО Лефортово і Матроська Тишина.